Привіт, друзі! Катін Пятак знову з вами. Ось такий спуск до Дніпра. Дивіться вниз, люди зробили. Чи самі зробили, чи міська рада робила, я не знаю. Це вулиця Крилова. Тут раніше була стежка. Бачите, скільки сміття, це жесть, звісно. Але такі сходики класні, з плитки зробили. Можна спуститись до Дніпра, вон там Дніпро далі. Я спускаюсь, можна повідпочивати, поплавати і, звичайно, покопати. Нарешті я дійшов. Подивіться, як впала вода. Десь, мабуть, метрів 50 точно. І зараз будемо ходити шукати золото. І перший сигнальчик, як завжди, ось такий кормачок. Малому віддам, він рибу ловить. Так, зараз я його трошки ополосну. Ось такий кормачок. Хтось обірвав. Ну що, нормально, забираю, йду далі. Грузок з якимсь написом. І ось такої причудливої форми. Йдемо далі. Ну ось вам Дніпро. Ось, блядь, 5 хрестів в одну хабарницю, як деякі показують, блін. Так. Грузило. Заберу малому, тому що він в мене рибак. Так, вже кераміка пішла. Царська дореволюційна або революційна. Ось такий кусок глека великого і кусок підкови. Кусок підкови — це вже хорошо. Ну де ж йо-моє хрестики? Хочу викопати сьогодні 5 хрестиків. Ось такий гвоздь кований. Ну поки що нічого толкового тут не знайшли. Кераміки повно. Знахідок ноль. Ось така гарна кераміка. Глек. Дуже старий. З таким гарним розписом. Гнилі ось такі гудзики попадаються. Радянщина. Даже не знаю, що там намальовано. Мабуть, якась зірка або ще якась хреновина. Хрестів поки немає, йдемо далі. Кришка алюмінієва. Така інтересна. Від чого? Не зрозуміло. Може, щось військове, може, ні. Не знаю, йдемо далі. Ось, дивіться, перший хрестик. Такий зігнутий був, без верху, але хрестик перший. Єлі розігнув. Таке покоцане все було, поджмакане, почвакане. І перша знахідка нормальна, більш-менш, але не ціла, на жаль. Коротше, перший хрестик є, треба ще 5. Ось щось таке цікаве, що воно було, кришка від чогось. Мабуть, з таким пиптиком, а на жаль, не ціле. Йдемо далі. Другого хреста поки нема, але є ось сушона лягушка. Підшипник. Що, ходив і виходив ось таку монетку. Говнорадяник, 2 копійки. 1979 року. Ну що, йдемо далі. І ось у мене випав ось такий манітос. 20 копійок, 1949 рік. Стан непоганий. Але вся чорна. Ну, вода робить свою справу. Так, ще одна монетка попалась. Зараз я її трошки ополосну. Так, що це у нас таке? Знову рамочник. Да, 20 копійок. Капець, не золото, не срібло, одні говнорадяники. І не видно не рік 57-й чи 47-й. Зараз я її трошки обітру. О. Да, 1957 року 20 копійок.
такі потерті вже. Ну що, походимо ще. Копійка 1957 року, стан взагалі бездоганний. Так, зараз з цієї сторони покажу і тут. Золото партії. Наша пісня хороша, починає з начала. Ще один грузок рибацький, ось такий. Вони наче всі однакові. Йдемо далі. Так, тут була поверхнева знахідка, ось такий номерний знак. Ключ від чогось. Мабуть, від катамарану, може, не знаю, може від якоїсь лодки. Щось брали люди на прокат і загубили. Йдемо далі. Там на кладбище поїхали. Ага, давай. Ще одне грузило. Рибацький магазин можна відкривати. Стопудов. Да, чого тут тільки на пляжі не знайдеш. Ось такий ціпочок. Алюмінієвий, на жаль. Але такий виріб інтересний, кругленький. Не знаю, на палець хтось вдівав. На 21-й. Раритетна культова монетка випала. Вам вона теж випадала, хто копає. 2 копійки. Але не 92-го року. 1993-й. Ай, хороша собака така, да. Хороша. Тут собака-бомжик пожалував. Все, побіг. Шикарна приманка. Бачите, який силікон, воно наче живе. Тут два крючочки. Рибка раз і піймалась. Супер, віддам малому. Він рибак. Перейшли на другу сторону півострова. Ось така снасть. Раз кормушка, два кормушка, три і грузок. Офігеть. Окулярчики від сонцю. Бачите, які модняві. Фірма. Попалась мені монетка. Рамочник ось такий. 1945 рік. Кінець вітчизняної. Кулі пішли. Ось такі. Подивіться, яка вона гарна. Чорна. Окислена вся. Але форма просто майже бездоганна. Так, ще один сигнальчик вичепив. Одна копійка. Одна копійка, дуже погано видно, 1969 року. Як ти називав цю штуку? Маркерне грузило. Маркерне грузило. Ну, коротше, у нас сьогодні такий рибацький коп був. Можна ж, кажу, магазин відкривати. І торгувати цим барахлішком.